Бонсвер, мій шер зюкреня. Сьогодні я вам хочу розказати про ще деякі слова, які будуть замінювати слово «oui», яке ви знаєте. Чи чули ви, як французи кажуть дуже завжди, дуже в розмовній мові «et ben oui», «pourquoi pas», «avec plaisir», «ben oui», «ben oui»? Запишіть. Ось так воно пишеться. Наступне слово запозичили з англійської мови «ok», «окей». І не дивуйтеся, французи також використовують цей «окей». «Дакор». Чи чули ви це слово? «Дакор». «Tu veux un café?» «Дакор». «Pourquoi pas, on y va?» «On peut aller au cinéma, prendre un café?» «Дакор». І третє слово «carrément». «Tu veux apprendre le français?» «Carrément». Я йду на французьку граматику за 35 років. А ви йдете?